Маю почесну місію нагородити наших представників освітян почесною грамотою обласної військової адміністрації та почесними грамотами Міністерства освіти та науки. Сьогодні мені дуже приємно було, що наш вчитель року Маценко, пані Наталя, також з рук нашого начальника обласної військової адміністрації також сьогодні отримала нагороду. Тому дякую вам за те, що вкладаєте в наших дітей, за те, що ви найкращі, за те, що ви визнані такими високоповажними людьми. Почесною грамотою Черкаської обласної військової адміністрації та з нагоди Дня працівників освіти нагороджується Цвітненко Лариса Олександрівна за сумлінну, плідну педагогічну діяльність, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки області. Вітаємо! І маємо три міністерські подяки. Подякую. Міністерство освіти і науки України нагороджується Маслюк Наталя Вікторівна, вчитель української мови та літератури Смілянського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого ступеня гімназія імені сенатора за сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні та вихованні учнівської молоді. Пані Наталя, дякую вам. Подякую. Міністерство освіти і науки України нагороджується Косенко Наталя Володимирівна, завідувач дошкільного навчального закладу номер 11 «Зірочка», за ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки України. Вітаємо. І маємо ще одну подяку Міністерства освіти і науки України. Наразі вчитель не прибув, але я обов'язково зачитаю, тому що це має велике значення. Грамотою нагороджується Ворона Анна Сергіївна, вчитель історії та правознавства, основ здоров'я Смілянського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа першого ступеня гімназія імені сенатора за сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні і вихованні учнівської молоді. Цю подяку ми їй обов'язково передамо.